вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні виконуючий обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Гетьманенко. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли нашу знімальну групу. І, пане Олексію, насамперед, звичайно, що найактуальніше питання – ситуація з коронавірусом на Закарпатті. Що маємо станом на сьогоднішній день, на початок тижня? Значить, станом на сьогоднішній день ми маємо 35 офіційно підтверджених, маємо одну людину, яка померла, і маємо двох людей, які знаходяться у важкій стадії. Лабораторний центр працює зараз у дві зміни. Значить, є велика кількість людей, які контактували, або були десь поряд із людьми, які підтверджені. Здійснюється ПЛР-тестування цих людей. Приймається рішення кожну годину. Ну, стосовно цього. Крім того, важливо треба звернути увагу на те, що Закарпатська область межує з чотирма кордонами, і велика кількість людей повертається на територію України через Закарпатську область. Значить, станом з 18 березня по 6 квітня через наші кордони заїхало 29 391 особа. Це потенційна? Це загальна кількість людей, які заїхали на територію України. Із них закарпатці або мешканці Закарпатської області – 17 742 особи. Пане Олексію, якщо ви вже згадали про кордони, як заїхали люди, про величезний трафік, так? Так. Чи містяться якісь певні небезпеки для області? Ну, однозначно, велика кількість осіб приїжджає на територію області, які їдуть з Європи, так? Там, де вірус вже декілька тижнів є. Значить, ми тих людей, які виїжджають за межі області, ми стараємося їх в автобуси помістити, транспортуємо їх патрульною поліцією до виїздів в області, у Львів, наприклад. І визначені по трасі дві зупинки, де люди можуть сходити в туалет і так далі. Не просто це зробити, тому що є велика кількість трафік людей і так далі, але ми стараємося, ми робимо. І велика подяка і перевізникам, і патрульним, які долучилися до цього. Довгий час здійснювали перевезення із пунктів пропуску транспорт безкоштовно. Потім ввели плату в межах 25 гривень. І потім, наскільки мені відомо, є велика кількість автобусів, які просто користуючись ситуацією, також долучилися до здійснення цього, і там були тарифи трошки вищі. Але я до цього дивлюся нормально, тобто кількість автобусів, які возили по 25 гривень, було достатньо. Ті, хто мав бажання або швидше рухатися, в принципі, приймав рішення самостійно. І в будь-якому випадку я перевізникам скажу спасибі, тому що вони допомогли в той нелегкий час цілодобово дежурити і так далі, і вивозити наших громадян на територію України. Ну, власне, ви самі розпочали про це розмову, про перевізників, про автобуси. Це було 27.03, так, коли було заявлено про те, що кордон ніби закривається. Автобуси возили протягом тривалого часу. Але тоді виник величезний ажіотаж на кордоні. Так? Спочатку представники прикордонної служби заявляли про те, що безкоштовно мають бути здійснені перевезення. Потім по 25 гривень. І, знову ж таки, в цьому ж питанні, хто дав дозвіл приватним перевізникам? Чи мають вони на це право здійснювати перевезення на кордоні? Чи я тут не знаю? Не помилка, але як це все починалося, взаємодіяло, як це все працювало? Тому що люди сказали, що справді дуже величезні кошти від них просили тоді. Ну, ви бачили ці всі, очевидно, коментарі, які виходили на нашому каналі так само. Ну, я не слідкую, не дивлюся зараз телебачення взагалі. Не маєте часу. Тому, не бачив точно. Але в будь-якому форматі я слідкую, мені доповідають по цим всім ситуаціям. Значить, розумієте, коли є 5300 людей, яких треба вивезти, і перевізники, хтось скористався моментом, підняв ціни, це неправильно, Бог суддя кожному, але ми справилися, люди перевезені на нашу територію і доставилися додому. Ну, це основне. Кожен із них, і наскільки він у ваших матеріалах, всі підтверджують те, що були жовті автобуси, які возили по 25 гривень. Тому, в принципі, ми зробили все для того, щоб зробити це максимально комфортним на нашій території. А скажіть, будь ласка, чи не виникало такого, бачення, можливо, співпраці з головами, скажімо, міст, ОТГ, які б надали, можливо, більшу кількість автобусів, безкоштовних,
таке можна було зробити, придумати, чи це якісь певні процедури мають бути довше. Тому що люди, дуже багато людей виникають і ці питання. Наприклад, в Ужгороді зараз так комунальний транспорт він стоїть, по суті. Значить, дивіться, комунальний транспорт Ужгорода. Саме в цей день ми зверталися, тому що наші, ті буси, які їздили, вони маленькі, дуже. І треба було більше автобусів. Ми звернулися, але саме на той момент, розумієте, ви повинні зрозуміти одну річ, що не всі водії були готові виконувати цю роботу. І це дуже важливо. Потім велика кількість цих водіїв не мали закордонних паспортів. Велика кількість водіїв не мали страховки, яка була необхідна для здійснення цих операцій. Тобто ці всі речі зменшували кількість осіб, які ми можемо долучити до цієї роботи. І так вийшло. Тобто біля 7-10 автобусів завжди знаходилися там. Тепер вночі дежурять автобуси по два. Тобто, і так далі. Тобто ця робота, в принципі, більш-менш налагоджена. І таких ситуацій, де на кордонах виникали, по Україні, у нас, ви бачите, не було. Чи прогнозована така ситуація в найближчі дні? Адже незабаром Великдень, Великодні свята, і знову ж таки, чергові анонсовані урядом можливі, скажімо так, обмеження в русі кордону, адже ми знаємо, що на Закарпатті залишиться всього 3 пункти пропуску. Значить, ми вже тепер підключили вже великі автобуси, вже люди отримали страховки, вже вичислили тих, які мають закордонні паспорти. Тобто ця робота вже, скажімо, налагоджена. Да? Значить, на сьогоднішній день трафік по кордону десь такий. Значить, 3 дні назад було 1400 осіб, тепер 1700, і останню добу було 2018 осіб, які заїхали на територію області. Ми вже маємо приклад і 5300. Тобто до цієї цифри ми приблизно розуміємо, як рухатися. Так. Всі в очікуванні? Працюємо в цьому напрямку, щоб забезпечити наших громадян максимально комфортним. Що скажете? Я розумію, що ви як посадова особа не маєте права давати власні судження щодо урядових розпоряджень. Заходи безпеки, які уряд посилив з 6 квітня, наскільки вони потрібні і чи насправді вони дієві? Значить, я скажу вам так, абсолютно правильні рішення були прийняті і я підтримую їх і поясню чому. Розуміючи, в якому стані знаходиться медицина, в частині роками не фінансувалися і так далі, одномоментно, коли всі інфіковані і заражені і так далі, обслужити медицина, ви самі прекрасно розумієте, готова чи не готова. Значить, тому дуже важливо дотримуватися карантинних засобів, механізмів, тому що люди повинні бути вдома. Якщо процес інфікування буде розтягнутий в часі або взагалі призупинений, тому що люди будуть дотримуватися самоізоляції, то наші лікарні справляться із тою кількістю хворих, які поступають. Якщо буде хаотичне недотримання карантину і так далі, то ви розумієте, що лікарні в таких об'ємах, які можливі будуть, буде набагато важче. Тому заходу карантину потрібно притримуватися, людям без лишньої потреби сидіти вдома. Тим більше ті випадки, які зараз у нас є, це, скажімо, один, який вже людина померла, і двоє, які в важкому стані. Це люди, які мають серйозні хвороби, які не пов'язані з коронавірусом. І бачачи на вулиці велику кількість дітей, які гуляють на велосипедах і так далі, супер, сонечко, все да, але ці дітки прийдуть провідати бабку, дідика, в яких є хронічні захворювання. І це може призвести до дуже плачевних результатів. Пане Олексію, всі розуміють, що карантинні заходи вкрай потрібні. Так? Всі розуміють, що треба запроваджувати, аби зменшити цю криву інфікування. Які реально механізми покарання за недотримання законів карантину? Як ви кажете, що на сонечку діти гуляють? Від 17 до 34 тисяч гривень. Хто і як буде стягувати штрафи і наскільки поліція вже готова працювати в цьому? Поліція і готова працювати. Значить, вчора опрацювали велику кількість, і ви, напевно, бачили, машини, які об'їжджали церкви. І є випадки, де не всі зрозуміли, що потрібно дотримуватись правил карантину. Наскільки мені відомо, один священник буде мати протокол і буде оштрафований на 17 тисяч гривень. Тобто, очевидно, як штрафами важко довести до людей, що треба все-таки бути законослухняними. Дуже важливо, щоб у людей самосвідомість піднялася. Тому що одне питання, що хворію, не хворію, а інше питання, треба з розумінням поставитися, що є старші люди, які можуть не витримати інфікування.
І ну, треба бути людьми кінець кінцем. Якщо є випадки, є в нас смерть, є важкохворі, ну, люди будуть вмирати. Ну, потрібно задуматися і послухати, нехай цей тиждень-два побути вдома, лишній раз не виходити на подвір'я і зберегти життя дуже багатьом. Це, очевидно, самосвідомість, перш за все, мусить бути. Ну, це, ну, я рахую, що це воно, ну, повинно так бути. Ви згадали про те, що медицина наша не в найкращому стані. Ну, власне, це всі визнають, абсолютно. Навіть можна часто ось такі заклики самих чиновників найвищого рівня прочитати про те, що досі ми думали, що медицина в нас у поганому стані, виявляється, її, ну, практично немає зовсім. Ну, це, можливо, трошечки перебільшення, так? Я б хотіла вас запитати, ви їздили по районах, так? Ну, трошки був. Ну, так, ще перед, до карантину. Скажіть, будь ласка, які з медичних закладів ви відвідували і що ви там побачили на власні очі, що треба змінювати в них? Ну, загалом у медицині Закарпаття, на вашу думку. Ну, багато чого треба змінювати. Треба змінювати підходи. Ну, тому що, я скажу вам так, надивлячись на то, обласні заклади охорони здоров'я, вони в дуже хорошому стані. Наприклад, обласна інфекційна лікарня, вона входить, я рахую, в трійку найкращих закладів України в частині інфекційних лікарень. Обласна лікарня в достойному стані, дитяча, міська, обласна, також в хорошому стані. Тобто обласні заклади, ну, якщо брати Україну і Закарпаття, то вони, ну, дуже конкурентно здатні, і це підтверджують всі. Ми на початку, коли ми перший автобус, 25 чоловік затримали, де була людина, яка мала підозру про те, що вона температура і так далі, то багато людей з цілої України перебували одну добу в інфекційній лікарні. Я сам в той час переїжджав в інфекційну лікарню і спілкувався з цими людьми. І вони були здивовані про рівень закладу. Тобто вони, ну, багато з різних регіонів були люди. Вони були приємні, здивовані, що у нас такого рівня заклад є тут, на території, ну, України, Закарпаття. Просто в сторону медицини потрібно розвернутися. І потрібно в першу чергу, от я вам скажу, і велике дякую всім медикам за те, що, да, є питання по ремонтам, є питання по обладнанню, є, ну, персонал у нас є дуже хороший, дуже талановитий, зважений і так далі. І, ну, завдяки їм, наприклад, у нас немає різних ситуацій, які, можливо, десь по Україні вже є. Вони розуміють, що вони повинні прийняти даний вірус, вони повинні перемогти, вони готові це робити. Я був в інфекційній лікарні вже декілька разів, був в обласній лікарні, весь персонал готовий, вони поділені вже на групи між собою, вони готові до місяця часу знаходитися в лікарні, тому що там так зроблені групи, що вони працюють в денну зміну, потім працюють в нічну зміну, потім і живуть в той же час в лікарні. Тобто ці всі речі розписані між ними, і я, ну, радий, що вони готові до цього, і в нас нема таких якихось збоїв в роботі. Щодо закладів у районах, адже, ну, найперше навантаження на них прийдеться. Ось так ми бачимо, жінка перша, яка захворіла, вона з Іршави. Так, скажімо, інші заклади. Нещодавно до нашого каналу звернулись медики з Волівця. Вони кажуть про те, що там абсолютно не діє програма довези медика. Вони добираються з Міжгірщини на роботу самотужки. Потім десь вони і мають таку інформацію, що зарплату за березень вони отримують в кінці квітня. Тобто, очевидно, до вас тікається ця вся інформація, так? Райони вам звітують? Значить, дивіться, ми, розуміючи про карантинні заходи, про відміну транспорту, зразу зорієнтувалися в частині головних лікарів і в частині голів адміністрацій і рад районних. Значить, кожен із них і на контролі забезпечити довіз медичних працівників. Значить, мені буквально годину назад телефонував Лопіт, це є голова районної ради Воловця. Да. Значить, і доповів, що 30-го числа заключено договір, і відповідні працівники медичні довозяться, ну, і наводив там якісь з яких сільських рад, коли ввечері і зранку. Причому він знає про те, що ваша студія приїжджала, знімала якийсь репортаж. Він про це не знає і декілька днів хоче з вами зв'язатися і не може. Ну, я теж ним не могла зв'язатися, тому що я йому телефонувала, його не було на зв'язку. Ну, понятно. Я розумію рельєф. Ну, ми дивимося. Ми, крім того, що дали задачу там райдержадміністраціям і переговорили з головами рад, ми збирали тут головних лікарів, перевізників голови асоціації сюди, і між собою вони позаключали договори. В принципі, ніяких таких перепон. Розумієте, робота журналістів в тому і заключається, щоб десь звернути увагу
чиновників, всіх інших на те, щоб і дійсно щоб допомогти людям вирішити проблеми ці. І дуже добре, що ось коли є така реакція, насправді, і те, що голова районної ради і вам передзвонив, і нам дзвонить, і всім дзвонить про те, що дійсно якась робота виконується, тому що краще зробити ось так, аби потім був результат, ніж собі тихенько мовчати, і щоб воно десь собі все. Ми абсолютно відкриті до діалогу. Мій кабінет завжди відкритий. Тобто я приймаю дуже велику кількість людей. Це нема такого, що прийомний день приймаю, а я завжди приймаю людей. І тому ніяких таких питань. Враховуючи, от, наприклад, є, можемо перейти там по закупівлям поговорити. Так, якраз хочу вас про це питати. Ви згадали про медиків, так? Медики будуть на передовій, і слава Богу, що вони в нас професійні, незважаючи на умови, на всі речі, у яких їм доводиться часто працювати. Якщо медики захворіють, то лікувати людей не буде кому. Отже, питання, власне, до вас, вам адресую, як виконуючому обов'язки голови обласної адміністрації, про засоби захисту для медиків, скільки коштів використано, яким чином область готова захищати своїх медиків? Значить, дивіться, є певні напрямки. Значить, перший напрямок – це велике спасибі президенту і уряду за дуже вчасно надану допомогу, тому що як тільки в нас почали бути певні підозри, нам доставили першу партію медзахисту для працівників. Ми її розподілили між основними приймаючими сторонами, які в першу чергу будуть приймати хворих. Це швидка медична допомога, в першу чергу, і 4 заклади, які заклади першої хвилі. Це обласна інфекційна лікарня, це обласна клінічна лікарня імені Новака, це Ужгородська міська клінічна лікарня і це легеневих хвороб, центр легеневих хвороб. Оці заклади визначені закладами першої хвилі. Окрім цього, є дитяча обласна лікарня в Мукачеві і є перинатальний центр міста Ужгород, який готовий буде приймати жінок вагітних із діагнозом на коронавірус. Оці заклади в першу чергу отримали. Потім ми решту засобів розподілили між опорними лікарнями, тому що вони будуть закладами другої хвилі, і треті – інші лікарні. Значить, зрозуміло, що не в повній мірі і не на довгий період. Значить, на даний момент ми видали комбінзони в достатній кількості, видали респіратори, тепер очки видали всім, і так далі. Тобто є тести, 2 партії ПЛР-тестів, перша була 1720, друга партія – 3100. Тобто на сьогоднішній день ми убезпечили наших, і приймальні відділення всіх лікарень також забезпечили першим тим, чим необхідно. На який час приблизно буде достатньо цих ресурсів? Значить, ми зараз зробили певні групи, які роз'їдуться по всій області, які проінспектують готовність різних закладів. Значить, там є перелік питань, на які повинні відповісти ці групи. І ми будемо вже, скажімо, завтра розуміти всю картину по області, хто наскільки готовий, у кого є які проблеми і чим, і кому треба допомогти. Тобто, отак. Першою хвилею ці заклади готові, вони готові приймати. Сьогодні в області працювали медики з Міністерства охорони здоров'я, так? Так. Є вже певні висновки? Значить, вони вчора були у швидкій медичній допомозі, сьогодні поїхали по закладам охорони здоров'я. Значить, сьогодні ввечері в нас буде зустріч, де вони розкажуть нам, на що покращити, що змінити, на що звернути увагу. Но є одне системне питання по всій Україні, що медики всі дуже мають бойовий хороший характер, хороший настрій і готові приймати. Тобто це трошки більше, ніж, сильно впевнені в собі. І от це так з хорошої точки зору, але треба об'єктивно відноситись до ситуації. І от таке замічання, яке я вже маю, але ми будемо більш детально сьогодні розбирати ввечері. І по тому, щоб більше засобів захисту для них було? Однозначно. Тому що протичумні халати, маски, окуляри, так, про які ви згадали, це на певний час. Знову ж таки, чи область своїми силами може це все забезпечити? Значить, ми працюємо і з волонтерами також, і з великим крупним бізнесом. Значить, на сьогоднішній день вже є закуплені 2 нові ШВЛ-апарати крупним бізнесом, доставлені в заклади. Один в обласну інфекційну лікарню, один у
обласну клінічну лікарню. Крім того, є багато різного обладнання, яке закуповують. Ну, ми все радо приймаємо. Тобто... На торгах «Прозоро» зараз виставлено на закупівлю шевель апаратів екстра-класу, так? Так. Вартість 1-2 мільйони гривень і 10 рентгенологічних апаратів. Так само вартість 2 мільйони гривень, 10 апаратів рентген і 12, здається, шевель апаратів, так? Я просто підглядаю 6. Із інформації. А, 6, так, 6 високого 6 класу мільйонів, і рентген апарати пересувні 5. Так, підглядаю інформацію, яку я скопіювала з сайту Закарпатської обласної державної адміністрації. Через який час вони реально можуть бути в області, ці апарати? Значить, це я вам і не чому відповім. Такі дорогі, і чому, знову ж таки, такі дорогі? Чому вас питаю? Тому що багато депутатів обласної ради, ну ви, очевидно, стежите за публікаціями, запитують, для чого потрібно було апарати екстра-класу. За 2 мільйони невже не можна було купити дешевші? І, знову ж таки, коли вони прийдуть, невідомо, тому що 2-3 місяці, зважаючи на ситуацію в Європі, в світі, ну це величезна. Дивіться, я вам відповім так. Я сам не медик. Який апарат ШВЛ, я не знаю. Але є люди, які з ними працюють, які чітко розуміють і знають, з чим їм потрібно працювати. Значить, я організував їм наказом площадку, де ми всіх зібрали, всіх анестезіологів, всіх людей, які розуміють, про що мова. Вони збиралися вже декілька разів тут. І вони сіли, порадились, прийняли рішення, і вони запропонували закупити саме ці ШВЛи. Ну, так, по-простому поясню. Значить, ці ШВЛи, розумні ШВЛи експертного класу, вони допомагають людині дихати. Тобто вони знають, під яким давленням, коли дати це повітря, кисень і так далі. А різні отакі ШВЛи, там, ну я чув, що є по 280 тисяч, класу, там, ні, ну є різні, да? То вони, ну як так м'яко сказати, ну тобто ми повинні людину зберегти, забезпечити її ну, дихання, і вона повинна жити. Да? А є ну, апарати, які, ну, на думку медиків, хлам, от слово таке хлам. Да? Ну, тобто, ну, раз вони вважають, що є ШВЛи, які такі, то, напевно, їх не треба приймати. Тобто є експертне середовище, яке прийняло рішення, що ці. А хто входить до ну, цього експертного середовища? Чому питаю? Тому що, знову ж таки, будуть питання... Ось, ясно. Так? Я відповім так, як я пам'ятаю. Значить, туди входять анестезіологи обласної лікарні і інші. Це ті люди безпосередньо, які працюють на цих апаратах. Потім є з депутатського корпусу медики. Це Курах, є Скрип, є Шніцер, є Білинець, є Поляк, є Тимчик. Ну, тобто ті всі люди, які медики, які це розуміють. І, в принципі, хто, як не вони, повинні вирішувати, що купляти. Ну, але, власне, всі питають з вас. Ну, нехай, не проблема. Я готовий тримати, відповідати на всі питання, якщо мені медики ставлять свої підписи і говорять, що їм саме це треба, і це забезпечить життя наших громадян, то я підтримую і готовий стояти за їхнє рішення. Очевидно, ви багато з нами спілкуєтесь. Яка потреба області в цих апаратах? Ну, прогнозовано, якщо так. Тому що ми бачимо усюди по районах досить критична ситуація. Значить, із терміном давності, із тим, наскільки вони придатні, скажімо, для роботи. Значить, по тим, ну, є різні розрахунки, є задача мінімум, є задача максимум. Задача мінімум – це 24 ШВЛ, які нам потрібні. А задача максимум – це нам в області треба 300 ШВЛ. Значить, ми маємо їх 175, але потрібно 176 вже. Потрібно рахувати ще те, що частина ШВЛ повинна і буде знаходитися в реанімаціях різних лікарень, тому що є ургентні випадки. Є ДТП, є різні ситуації. Інших хворих ніхто ж не відміняв, так? Так. Да. Тобто 175 зняти і підключити тільки по коронавірусу ми ну, не маємо права. Але ну, чим більше, тим краще. Чи можна було якимось чином пришвидшити ці всі закупівлі, тендерні процедури? Верховна Рада ще 17-го, так, березня відмінила, якби, і була постанова Кабміну про полегшення. Значить, дивіться. Тому що ну, ми бачимо, що поки що їх немає. Це, знову ж таки, я вас питаю, тому що людей це цікавить. Люди багато про це говорять, тому що кожен переймається за своє життя. І аби їм пояснити щось, ці апарати будуть через 2 місяці, через 3 місяці, вони будуть сьогодні, завтра. Можливо, це десь і змусить їх більше сидіти вдома, розумієте? Я розумію. Значить, дивіться, я перше розкажу, щоб ви розуміли одну дуже важливу річ. Обласна державна адміністрація, розуміючи ситуацію і потребу області в ШВЛах і всьому іншому, дуже швидко подала пропозиції на обласну раду.
І обласна рада відкликалася і погодила всі наші пропозиції. Значить, і виділили велику суму коштів на закупівлю медобладнання і так далі. Но тут є один маленький параметр. Значить, обласна рада виділила гроші, це дуже хорошо. Но ці гроші фізично зразу не є доступні, тому що бюджет так розписаний, що кожен місяць є надходження до бюджету. Значить, з рахуванням цього ця планова цифра складала 153 мільйони, які ми зосередили на боротьбу з коронавірусом. Але, да, ці гроші розписані на цілий рік. Мало того, що на цілий рік, надходження цих грошей залежить від ситуації економічної в області по надходженню податків. Оця цифра 153 мільйони – це в хорошому випадку у разі, якщо б у нас так було все, як у 2019 році. Це наш прогноз. Тобто треба розуміти, що ну, фізично цих грошей зразу ну, їх нема. Це одне питання. Тепер друге. Значить, на сьогоднішній день і Департамент охорони здоров'я, ви це на ProZorro бачите, виставили. І департамент, який дотичний до всіх інших служб, управління по роботі з цивільному захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Вони так само на ProZorro виставили всі ну, закупки, які потрібні для наших громадян. Що важливо? Постанова Кабінету міністрів упростила форму закупівель. Так, але всі закупівлі виходять на ProZorro. Просто вони там знаходяться не 30 днів, а 2 дні. І як тільки департамент виставляє на ProZorro певну закупівлю, ми максимально гласно це робимо, щоб якомога більше фірм, які займаються обладнанням, могли участвувати в торгах. Чому це дуже важливо? Тому що між ними має бути конкуренція, і ми повинні купляти обладнання по найменшій із запропонованих цін. Це на ProZorro. Да, тобто ми максимально робили це і коли гласно. Виставлені ці на ProZorro останні тендери? Ну, дивіться, я за цим там не сліжу кожен день. Але охорона здоров'я вже провела відповідні тендери. Тепер цивільний захист проводить. Ну, от із дня на день, я вам скажу навіть таку річ, що те, що заключається договір сьогодні, буде, наприклад, набагато швидше доставлено, ніж той договір, який був тиждень назад заключений. Отак побудована система, тому що коли всі хочуть купити, да, не всі готові продати, тому що є великий попит. Пане Олексію, власне, про ці кошти, 153 мільйони гривень, це зрозуміло, але йшлося про те нещодавно, ну скажімо, ви про це очевидно теж знаєте, так, в інтерв'ю голова обласної ради нам сказав, що першочергово було виділено 4 мільйони, так, якби наявних грошей, і 10 мільйонів з резервного фонду обласної адміністрації. З офіційної інформації, яка знову ж таки оприлюднена на сайті, ну ви знаєте, так, про закупівлю респіраторів, про закупівлю респіраторів класу F2, так, і так далі, і так далі. Йдеться про те, що загалом використано ніби близько 400 тисяч гривень. Значить, дивіться, резервний фонд виділений, ну, зразу, як тільки ми могли допомогти, значить, виділені дві суми. Значить, одна сума – це 3 мільйона 658 тисяч, це на обласну інфекційну лікарню, і було виділено 395 тисяч на екстрену швидку медичну допомогу. Значить, ну, і вони, відповідно, є розпорядниками цих коштів і закуповують те, що їм необхідно. Тобто на власний розсуд вони можуть використовувати ці кошти, ну, не на що їм потрібно? Розсуд. Ну, маю на увазі, на що їм потрібно, так? Так, да, вони купляють те, що їм потрібно, з погодженням відповідних департаментів і комісії обласної ради. Зрозуміло. І в надальшому часі, найближчому, чи є вже якісь проекти, що знову ж таки потрібно виставляти на ProZorro, які процедури закупівель, що будете купувати для області, які першочергові потреби закривати? Значить, в принципі, ну, нам дуже важливо повністю забезпечити наш медичний персонал, тому на це буде максимальна увага. І в разі, якщо ми будемо бачити, що нам це потрібно, ми будемо знову виставляти і знову закуповувати те, що необхідно. Питання в тому, що терміни доставки є різні. І розумієте, спрогнозувати ситуацію, я розумію, що вкрай складно. Так, ви кажете, терміни доставки різні, щоб, ну, щоб не було запізно. Побачимо по Україні, по інтернету всюди, так, що, ну, наприклад, скажімо, протичумні костюми. Є потреба десь, медики вже їх використовують багато разів, про це вони пишуть в соцмережах, тобто, аби якось убезпечити область. Ну, я вам скажу так, ми от якраз, ідучи до вас, ми розмовляли із управлінням по боротьбі цивільний захист і взаємодії з правоохоронними органами. Значить, вони виставили також тендери, і це
ну, ці медзасоби будуть доставлені, наприклад, швидше, ніж то, яке було закуплено департаментом. Департамент раніше це закупив, а цивільний захист тепер. Ну, тому що вже ринок насичений, вже велика кількість виробництв перекваліфіковується. І, в принципі, я думаю, що в найближчі дні ми закриємо цю потребу. Тобто це може бути навіть до кінця тижня, так? Ну, в межах тижня, я би так сказав. Тобто найближчим часом ці питання будуть вирішуватися. І ще на чому дуже багато акцентували на самому початку цієї епідемії – це тести роботи лабораторії. Так? Так. Запрацювала лабораторія наша обласна, вже беруть аналізи, так, працюють, дані посилають на МОЗ. Сьогодні я особисто спілкувалася з представниками багатьох приватних лабораторій, які є, які кажуть про те, що вони готові підставити плече, вони готові працювати, але поки що у них немає узгоджених механізмів, немає, скажімо, систем захисту і так далі. Я знаю, що сьогодні була знову ж таки нарада про це. Да. Так? Ми збирали їх, ми спілкувалися. І що вони кажуть про загалом, як збираєтеся з ними працювати? Розумієте, є багато нюансів. Значить, перший нюанс. Значить, наш лабораторний центр, він є акредитований і верифікований вищою лабораторією. Значить, її тести приймаються. Значить, дана лабораторія зараз перейшла в режим двох груп. Тобто вони працюють уже, як це називається? В двох змінах. Так, в двох змінах працюють. Якщо можна це питання заново добре, тоді або вашу фразу просто, щоб потім да. Ну, воно добре. Значить, наша лабораторія Ужгородська працює вже на дві зміни. Значить, якщо раніше вона могла в добу видавати 50 результатів, то зараз готова видавати 100 результатів. Значить, і в принципі, ну, різну кількість тестують вони. От я маю кожен день цифру, то вони мали 33 тести, то 66 тестів. Тобто вони налагодили цю роботу. І на сьогоднішній день, ну, вони з тим об'ємом справляються. Мова йде про, значить, масове тестування. Но є певні покази. Тобто, розумієте, не може прийти хоч хто і сказати, от я хочу, мені зробити тест. Є певний МОЗом розроблений алгоритм, тобто який є в першу чергу, який в другу чергу, який в третю чергу. На сьогоднішній день є велика кількість контактних осіб, і вони опрацьовуються, і є кількість медичного працівників, які контактували з хворими. Ці люди також є в першій черзі, які ми повинні надати швидко, якісно відтестувати їх. Оце здійснюється на сьогоднішній день. Чи відомо вам, скільки зараз людей знаходиться в області на самоізоляції і яким чином вони все дотримують? Значить, дивіться, на самоізоляції зараз знаходиться 13 673 мешканців області. Значить, біля 4300 вже відбули свій термін самоізоляції, тобто 14 днів. В принципі, значить, перевірено режим самоізоляції 7153 особи. Значить, я вам скажу, мене приємно здивувала ситуація про готовність людей і розуміння їх, що вони потрібно їм бути на самоізоляції. Є різні ситуації, є такі, що люди живуть у цих літніх кухнях, да? Де взагалі не пересікаються із там з дітьми і родичами своїми. Тобто є різні ситуації, але в принципі люди дуже свідомо до цього підходять і знаходяться на самоізоляції. Поліція, місцеве самоврядування, вони, я так розумію, здійснюють перевірки. Чи завжди це заплановані перевірки? Чи можуть прийти неочікувано? Ні, ми проводимо раптові. В основному раптові перевірки. Значить, є три групи людей, які дотичні до цього. Значить, це є дільничний лікар, який в телефонному режимі інколи і приходить із поліцією і перевіряє стан здоров'я даних осіб. Потім є поліція, перевіряє, щоб він знаходився саме вдома. І крім того, є сільські голови, яких так само ми долучили в штаби для здійснення цієї роботи. Ну, я вам скажу, що багато людей, які приїхали, бояться виходити на вулицю, тому що люди їх заженуть туди, на самоізоляцію, куди треба. Тому з цим питанням ніби все хорошо. Пане Олексію, ви спокійні за область?
Питаю вас не як виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації, як людину, так, яка ходить по цим вулицям, яка живе, яка має родичів, має родину, яка має друзів, знайомих, очевидно, по всіх куточках області. Ви, ну, спокійно вам чи... Ну, чи? Спокійно – це таке слово. Ну, ми працюємо цілодобово, штаб працює цілодобово. Ми робимо все для того, щоб забезпечити все необхідне для наших і медпрацівників, виходячи з тої ситуації, яка у нас є. Ну, от десь так. Ну, і на завершення таке питання. Про ці всі завдання, які поставлені Кабінетом міністрів, президентом, це все виконується, як ви це все контролюєте, коли встигаєте це все контролювати? Значить, ну, і що мене... вже зроблено з цих усіх так, задач, адже ми знаємо, що їх дуже радує, і я вдячний президенту, тому що він розуміє, що ми є прикордонна область, він розуміє, що так часто велика кількість людей переходить, ну, через нашу область транзитом, частина залишається тут. У нас два рази на тиждень відбуваються селектори, у нас відкрита пряма розмова, нас чують, нам хочуть допомогти. І, в принципі, всі питання, які ми контактуємо, нам все вирішують і допомагають. Про що будете говорити з вищим керівництвом держави найближчим часом? Значить, наступний селектор у нас запланований на завтра. Значить, будемо говорити про місця обсервації, про ту кількість людей, які знаходяться на самоізоляції, і про забезпеченість медичних працівників з захистом індивідуально. Ну, розкажете потім і нам, добре? Обов'язково. Дякую вам. Ну і з чим звернутись до закарпатців на сам кінець? Я хочу, щоб самосвідомість у закарпатців була зараз дуже, дуже сильна. І дуже важливо, щоб всі вони на даному етапі знаходилися вдома. Зовсім трошки вдома, не дивлячись на гарну погоду і сонечко, і цвітіння сакур. Трошки треба бути вдома. І все у нас буде гаразд. Дякую вам. Я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з виконуючим обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олексієм Гетьманенком. Про те, наскільки область готова до коронавірусу, бачимо кожен з нас. Ну і, власне, сподіваємось тільки на добре. Тримаємось, все буде добре.